вчинок, да? По-перше, з притулку, да? З-під Харкова, ой, ти кришталева чиста душа, ти такий класний. Але я теж так думав, я такий, ми зробимо дуже гарну справу, заберемо з притулку, але ти розумієш, що ти не кришталева чиста душа, що ти не добряк, що ти ніякий не янгол, коли ти обираєш собаку. Ми брали собаку з притулку, ми дивились всякі обійми собаку, інстаграм-сторінки, ми в сторінках моніторили все, що можливо з дівчиною. І ось саме тут ти розумієш, що ти не кришталева чиста душа, тому що ти такий, я добрий, я дам собаці нове життя. Але на цій, так, тут ці три лапи, ну, блін, ну, ні, для 7 років, гарно, але 7 років, та ну, що, на тиждень її взяти, ні. Ось така, візлоухість ці уродки, блядь, фу, це доб'янеса, починаєш взиватися, знаєте, якусь мить, ти такий, фу, що я роблю, я ж хочу дати собаці нове життя, типу, блін, ну давай вже щось. А дівчині там подобались якісь з довгими вухами, і вона просто ось так, ну, відвертається, і ось так, прослайпує 5 собак з довгими вухами, такий, ні, не дам вам шансу. І ще складно, знаєте, коли тебе, окрім того, що ти хочеш зробити добру справу, а ви, можливо, знаєте, що в всяких притулках є куратори, це люди, які слідкують за тим, хто взяв собаку, вони пишуть, вони дізнаються, чи все добре, це чудово. Але в них, певно, така специфіка їх роботи, що у них ось тут просто в душі чорна дира, знаєте, тому що вони дуже багато в житті засмучуються. Тому що, я не знаю, як можна, типу, коли ми написали собаку, ну, ми хочемо взяти собаку, і вона просто почала з агресії. Наша кураторка, вона така, ми скинули гарного такого песика, ми хотіли, типу, ми теж живемо на зйомній хаті, ми хочемо сенбернара, але, типу, на зйомній хаті, ну, цього не буде. І ми подивились, там щось був до 5 кілограм, такий білий бім, чорне вухо, такий гарний, все, ми кидаємо, хочемо ось цю, і вона така, звісно, ось цю всі хочуть, блядь. Це була приписка вайбера, ось цю всі хочуть, а чого ось цю не хочете? І кидає якусь собаку-наркомана, знаєте? Просто щось підбиті, такий з репіхом тут, це такий, знаєте, прям помітно, що такий, чого ти, блядь, п'яриш, знаєш, його там фоткає, що ти фоткаєш, ти, то такий собака-гапар, знаєш, такий, ти, сука, блядь, реально, сука, возьму тоді мене, блядь, сука, блядь, я уїбу опять отсюда. Знаєш, ти мені пропонуєш, ви всі притулком не впорались з ним, у вас там 50 професіоналів, і він у вас в реп'яхах, я не потягну, не треба мені. Цього не хочеш, тому що я не можу, хай професіонали займаються. Дайте мені ось цього, Антоніо Бандера за цього, білий чорнобуком. І ми якось, типу, пояснили, що да, нам просто, типу, ну, не потрібен, не гарний. І ми чесні. І вона, наступний контраргумент, вона кидає купу фотографій розтрощених, погромлених квартир, погризане взуття, шпалери обідрані, по кутах насрана, подушки ось так всі на виворіт, такі, а до цього ви готові? І ми такі, да, ми готувались, ми готові до цього. І вона така, добре, везу собаку. Привозить собаку, ось так, кидає нам її в руки і починає шпалери обдирати, купу взуття, і насрала її. Я такий, а, до цього ми не були готові, що ти просто припаяна на цю голову. Насрало на спиртилі для чогось, просто злетіло з катушок, або що? Да, ми дійсно думали, що ми готові взяти собаку. А є хтось, хто хоче взяти собаку, але думає, що не готовий до цього? Поаплодуйте. Просто поаплодуйте. Так не... А чого думаєте, що не готові? А? Це непогано, да, це непогана причина, тому що, да, мені здається... До котів ви були б готові, да, типу, готові взяти третього? Вона вас так зробила. Ще до 5 котів готова? Готова. Добре, а мені теж здавалося, що я готовий взяти собаку, тому що ми вивчали, що треба лакшері корм, що треба стерилізувати, обов'язково або каструвати, це зменшить ризики захворювання ракових. Треба шлейка енобразу. Знаєте, ти типу, читаєш купу інформації, і ти такий, треба ходити на виставки, забирати медальки за перше місце, треба гуляти містом і казати, да, можна погладити, він не кусається, мій красавчик. До такої херні готуєшся, знаєте, типу, да, це мій класний пес. А коли доходить до справи, то тобі просто, ти розумієш, ти ніхіра не був готовий, тому що кожна собака – це індивід, і тобі може попасти собака, яка, наприклад, боїться темряви, знаєте? Перший день в тебе собака, виключаєш світло, і вона така... Щось типу такого. Реакція на темряву. І сука, включаєш, так, а, фу, все хорошо, йобля, я думала, в мене глаза, очі поголопались, бля, народ, реально, так стрьомно, блядь, було. Собаки бувають, ну давайте, да, я там, це такий жарт якийсь, коли собака не пускає з розмову. Тому я після нього 40 хвилин мовчу на сцені.
Але мені здається, що деякі собаки, от у мене теж він так дзябає, я інколи, він там в під'їзді може щось почути, у нього почався і тут тихо-тихо, пожалуйста, ти там всі стадії проходиш тихо, пожалуйста, ті-ті-ті, він такий, ха, і вже і так, я такий, блядь. Це як ікона, гикавка інколи для них, да? Типу, що він просто, я порадий, не взяв, а ти говориш, чувак, рейно вибачай. А ти на нього ще і злишся, наче, не знаєш, що з цим робити. Тому, ну, в цілому, я думаю, що... Собаки дійсно бувають різні, бувають. Може, достатньо собака, я бачив, як людина викликала кінолога, щоб пропрацювати, знаєте, таку проблему? Собака боялась спускатись сходами. І це так смішно, він каже, покажіть, що в себе безпосередня проблема, і вона бере в під'їзді ось так зі сходів, починає її тягнути. А от для неї кожна сходинка — це просто прірва. І вона 9 разів просто з життям просто покінчила, впала, ну і вони почали це пропрацьовувати. Тому так, да, ти просто, типу, як сказати, ти адаптуєшся під собаку. Треба бути не готовим до собаки, а готовим терпіти. Це все про терпіння всякої херні. Якось була теж ситуація, де ми гуляли парком, і до нас підбігла така якась здоровезна собака, якийсь підбуль, чи бульдог швидше. І я дивлюсь, я такий, яка прикольна, смішна, косоока собака. В неї ось так, одне око ось так, а інше просто так, знаєте, як глобус просто так крутиться. І я такий, мені здається чи ні? І далі власниця підходить така, ой, Герда, опять у тебе глаз випав. Глаз випав, блядь, що? І вона починає вправляти око, блядь, якусь мить, я думаю, вона ось так просто зробить, знаєте, таку. Це дуже смішно. І... треба готуватись бути терпливим. Мені здається, я як відповідальний власник підійшов відповідально, знаєте, лише до чого? До імені. До підбору імені. Можливо, чули, що радять, щоб собака краще сприймала вас на слух, і краще сприймала своє ім'я, треба давати якусь дзвінку на початку імені. Типу, джи, дзи. І ми назвали свою пілілі. І в мене собака пілілі. Ну, добре, це перші два дні вона так була, я, доки я не гуляв під балконом, і в мене просто не полетіли камні, все, що на балконі. Я говорю, ти підер сраний, на роботу через годину ставить притурок. Пілілілі. Я зараз пушу, зроблю тобі пілілілі. Ділільон, дінь-дон. І мені здається, я відповідально підійшов, але є люди, які ще більш відповідальніше ставляться. Це, знаєте, це люди, які... коли ти питаєш, як ви зустрічаєтеся, ти такий, як звуть собачку, і вона обов'язково каже, як звуть собачку, і що означає це ім'я. Типу, це Лейна, що з древньогрецької означає джерело яскравого місячного світла. І я такий даю цю емоцію, яку вона хотіла тебе, типу, так, клас, трахні мене в сраку, типу. Я не знаю, то, типу... попрацювала, звісно. Не завжди, але я б сказав, в більшості випадків, десь 51% уже, в більшості випадків ці власники, ось таких Лейна, джерело світла, це такі, знаєте, а-ля гіки, собачники-гіки, душніли, які ходять, тренують, у них там амуніція, як віпен, знаєте, ти подивишся, вони перчатка, блядь, ти бачиш, яструб, ти що це? В перчатках, блядь, собаками займаються, серйозно, і в них собаки такі вимуштровані, знаєте, які такі сидять, ось так, просто по сторонах не дивляться без неї, просто дивись ліворуч, ап-оп. А ну-ка, давай, що там, сидіть, лежать, а ну, давай, брейкданс. І такі, бля, ну тепер реально класно в тролейбусі їхати, бля. Це без собака брейкданс вміє танцювати. І я, знаєте, в таких випадках, щоб не затримуватися з цими людьми, просто коли вони почаються, в мене Лейна, що означає джерело світла, я такий кажу, а в мене Жанакар, що з циганською означає динахуй, і просто відразу йду, тому що... я буду відвертим, мені більше подобаються люди, які дають своїм собакам імена таке, типу, кефір, да? Респект. У мене, до речі, Джун, ну, типу, знаєте, Джун, тому що він пердув, я такий, Джун придум, знаєте, рифми, так? А нещодавно я бачив просто людей, які, знаєте, як назвали свою собаку, клянусь, це суто правда, вони назвали собаку Шмондя. Шмондя. Ми стояли з моїм Джуном, він просто робив свої справи під дерево і... пробігали дівчина з мамою, вони такі біжать, і ця собака лізе до Джуна понюхатись, вона йде і каже, Шмондя, пошли, быстрей! І я такий думаю, ну вона слизно, ну, здається, хоче просто її образити, але типу дуже любить, знаєте, ну, типу, ти пізда тупа, ну, щоб не казати, да? Ти пізда тупа, вибрала Шмондя, типу, я не знаю, ти Шмондя, пішли. Але я такий думаю, ну вона хоче без, ну не можу так собаку назвати, але потім вона така, я не для того тебе Шмондя називала, щоб на автобуси запізнюватись. Я такий, а, ну точно Шмондя звати. І мені подобаються власники, які називають собака Шмондя, бо це, типу, люди, які дуже ментально схожі на мене, знаєте, з якими гуляєш десь з собаками в якомусь місці, і вона насрала, і ти такий, давай не будемо прибирати, хто, дай, такий, та пішли, да, ніхто не побачить, блядь, а тебе, ну,
Вони ще просто ціни кинуть зі знижкою, заберуть як авокадо. Дякую.